Як вас звати, яку ви представляєте організацію? Морозов Андрій Олексійович. Директор Інституту проблем математичних машин і систем Національної академії наук, академіка. Розкажіть про сенсорну кнопку. Це нова система Рада 4, яка не має аналогів в світі. Це принципово нова розробка. Вона всі проблеми, які були пов'язані з Радою 3, тобто кнопкодавство, так, всі тут вирішені. Крім того, вона принципово нове інформаційне обслуговування має і задовольняє всі можливості депутата, всі його запити на робочому місці. Вона розроблена, вона вже працює в Київраді з вересня минулого року. І ми маємо дуже велику надію, що вона буде працювати і в Верховній Раді України. Зараз є спроби замість неї купити іншу систему. Корейську, вона трошки дорожча, разів 5-6, так? І вона не наша, це головне. Чому, на вашу думку, саботують? Всі роки, я перепрошую, всі роки, які були, так? Система Рада, це Верховна Рада, це обличчя, ну, скажімо так, нашої України, на яке всі дивляться. І завжди працювала система, яка була розроблена українськими науковцями, українськими промисловцями. І зараз є спроба замінити систему, яка не має аналогів, купити якийсь дуже, скажімо так, неробочий варіант, аби тільки затратити гроші. Зрозуміло. Можна показати голосування? Хочу вам показати? Так, да, хочу, звісно. Запусти голосування. Льоні, покажи голосування. Голосування можете показати, як голосування відбувається? Мені казали, що треба. Так, на сенсор і на кнопку голосування. Знаєте, сенсор тут, кнопка сенсор тут, тут натискаєш. Ага. Один за. Якщо просто натискаєш, ще раз пусти. Якщо просто натиснете без сенсору, то нічого немає. Якщо просто натискаєш, то воно... Тільки от коли сенсор взяв, от тоді появився. І тут теж сенсор, то есть заклеїти її, зажати, або чистки теж не взяти. Добре, дякую дуже, цікаво.